Доброго дня. Сьогодні у нас 11 січня, 24-й вже рік. Значить, сьогодні приїхала сіня соняшнику, рекольд, екстра, стандартна фракція. Тут також є альдазор, бомонд потрошку. Так, ось показую склад наш. І ось якраз ціла фура, бачимо, брендована від агроритма. Сразу приїхала до нас, уже у нас це все на складі. Зараз іде розгрузка. Насіння доступне, його можна вже забирати з нашого складу. Перші два іде розгрузка. Ось так от. Насіння в наявності, класне насіння гібриду рекольд. Все є, все на складі.